Так починається будівництво наймасштабніших промислових та громадських об'єктів України. Завдяки новітнім технологіям, сучасності виробництва, надійності конструкцій. Житомирський завод огороджувальних конструкцій. Поєднання досвіду та технологій. Барышня! Чего изволите? Чашку кофе, пожалуйста. Не делай этого, сын мой, утешь предательство добрым делом. Построй рядом с этим местом дом в виде сердца, сердца, сердца. Хорошо, что вы опомнились и не нажали на курок. А я дом построил в виде сердца. И сердце мое, и в этом доме, и вот здесь. Если желаете, здесь рядом, давайте пойдемте посмотрим. Кумедна історія з двома сестрами, трагікомічна історія, яку ви щойно побачили, це, звичайно, легенда. Але будинок достойний легенд. І насправді по Житомиру ходить декілька легенд про цей будинок. І та, що ви бачили в кадрах, і легенда про те, що ніби її побудував, цей будинок побудував багатий дуже житомирянин, який закохався в юну жінку, а вона йому відмовила. І він настільки це переживав, що побудував будинок в вигляді серця. Є й легенда розкожа про те, що начебто тут був будинок побачить. Ну, ви самі розумієте, що це таке. Але, звичайно, такий будинок не міг бути в цьому місті. Це самий центр Житомира, поруч
Преображенський собор, поруч губернаторський будинок. І це теж, звичайно, елементарна легенда. Але є правда. Хоча будинок і насправді має незвичайну форму, і якщо подивитись зверху, то він нагадує серце. Але не тому, що хтось хотів його так побудувати, а тільки тому, що коли вибирали майданчик для будівництва цього будинку, то вільне місце було у вигляді трикутника. Це ж центр міста, все забудовано. І от вписували будинок в той майданчик на ту територію трикутну, яка була призначена для його будівництва. Будинок був побудований за рішенням міської думи в 1912 році для пожежної команди, пожежної частини, яка знаходилась в тому місці, де зараз подвір'я третьої школи, ну вже гімназія по вулиці Котовського. Так що насправді історія цього будинку пов'язана не з коханням, а пов'язана з такою, скажімо, героїчною і суворою, і складною професією, як гасіння пожежі. Так що це будинок, в якому жили колись до революції житомирські пожежники. Ось справжня історія цього будинку, який в Житомирі всі називають будинок серця. Ну, хай буде так. Про Житомир, я, конечно, не историк, но все расставить по местам пора. Все мы из древлян, ведь верно, Рабинович самый древний, жил вон там, где Замкова гора. Доказать это несложно, но куда глядит таможня, я не понимаю иногда. А дело, в общем-то, простое, он проделал под горою Тель-Авив подземные хода. Здесь давали жару хлопцы, печенеги и половцы, и гласят предания веков. Для защиты граждан мирных возведен был житний рынок, ужасал он ценами врагов. Где-то тут Мишель Кутузов, ни за что лупил французов, все-таки Житомир не Париж. Где дед Ульянова учился, Рихтер, кажется, крестился, и был почти построен коммунизм. Ты, Житомир, интересен, здесь звучало столько песен, пел я здесь в юные года. Да, конечно, ты не молод, но все же ты хороший город, и пусть не врут, что есть получше города. Да, конечно, ты не молод, но все же ты хороший город, и пусть не врут, что есть получше города. В парке Шедуара при царе гуляли пары, променад народ осуществлял. О многих личностях известных и о фактах интересных я еще не все вам рассказал. Говорят, Махно тут с потом на тачанке с пулеметом и лихо в город древний заезжал. Кладбищенская градкой ночью тихо и украдкой пан Петлюра клад свой закопал. В нашем городе я слышал, жил Шолом Алейхем Миша, Саша Черный что-то здесь писал. Королем создал ракету, Короленко книгу эту, я ее, конечно, не читал.
Шухутинський, Розенбаум, Пугачова і Ротару. Даже Вілі Токарєв здесь був. Но наш народ талант не ценит, і пока он пел на сцене, кто-то чемодан его свинтил. Ты же Томе интересен, здесь звучало столько песен, пел я здесь в юные года. Да, конечно, ты не молод, но все же ты хороший город, и пусть не врут, что есть получше города. Да, конечно, ты не молод, но все же ты хороший город, и пусть не врут, что есть получше города. Мне в этом городе все очень интересно. Конечно, круче Киев, Харьков и Одесса. Но этот город мне дороже многих городов. Привет тебе, Житомир, будь здоров! Привет тебе, Житомир, будь здоров! Все! Так починається будівництво наймасштабніших промислових та громадських об'єктів України. Завдяки новітнім технологіям, сучасності виробництва, надійності конструкцій. Житомирський завод огороджувальних конструкцій. Поєднання досвіду та технологій.